Ще одне село на Сумщині лишилося без людей. З Мар'їного, яке на кордоні з Росією і розбита вщент, залишили останні жителі. Це дві сестри. Вони відмовлялися від евакуації, бо не хотіли кидати своє господарство. Як вдалося вибратися із обстрілюваного прикордоння, далі Олеся Боровик розкаже. Це сестри Віра та Ніна. Донедавна були єдиними жительками села Мар'їне, що на самісінькому кордоні з Росією. Люди всі поїжджали, всі поїжджали, ми залишилися вдвоєм. Вдвоєм залишилися з Вірою. Ну, вже сиділи, вже там, ми думаємо, може ж воно вже скоро закінчиться. Воно все одно бомблять і бомблять, стріляють. Коли ж обстріли почастішали, а ворожі снаряди руйнували хату за хатою, наважилися покинути домівку. Але приїхати за сестрами аж на самісінький кордон ніхто не наважувався, тож вирішили йти пішки. І прихопили з собою усе господарство. Без нічого. Косу взяли і пішли. Три собачки і шестеро козеняток. З цієї сторони асфальт замінірований, з тієї сторони асфальт замінірований. А ми йшли по прямої, по дорогі, по асфальту. Боялися, щоб коси, не дай Бог, так звернуть на, десь направо чи наліво, а там вже замініровано. Зупинились за 5 кілометрів у сусідньому селі, де прожили півроку. Та згодом і там стало нестерпно. Російські снаряди стали діставати і туди, тож обжиту хатину сестрам довелося полишити і там. Виїхати їм допомогли волонтери Червоного Хреста. Ну що, все буде добре. Вивеземо вас. Вивеземо вас. І от нарешті вже всі і люди, і кози дісталися до нового дому. А так, мої красавиці. Нині сестри облаштовуються вже у третій домівці. Тут було джунглі, були такі зараз були, що хати не витягнули. Давно ніхто не жив, так? Да? 10 днів. Допомагає їм племінник, теж переселенець з прикордоння. Будинок їм дали у безоплатне користування, наскільки буде потрібно. Та все ж родина хоче якнайскоріше повернутися додому. Хоча би швидше війна закінчилася, і тільки додому треба їхати все. І свою хату тільки їхати все. Вже надоїло нам їздити туди-сюди, макати. Нині на Сумщині вже більше як 30 сіл поблизу російського кордону за роки повномасштабного вторгнення лишилися без людей. А із обстрілюваної ворогом 5-кілометрової прикордонної зони виїхали близько 20 тисяч жителів. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.